знаходиться. В основному це ті, хто хоче вступати на нашу програму, але так як до наших рядів приєднуються в собі інші нові люди, то зустріч ця виявилася потрібною. Сьогодні я вже сказала, прийшла своїми колегами. Зустрічі, і для нас важливо, щоб коли наша зустріч відбудеться так дисципліновано, то всі отримують відповіді на свої питання. Але для цього необхідно, по-перше, вже як ми просили саме у початку, це виключити мікрофони всім без виключення, тому що домашні шуми заважають, і ми розуміємо, що в когось може в телефон зазвонити або просто ще якийсь шум з'явитися. Це просто буде відволікати вас, відволікати нас, ну і відповідно десь буде втрачатися, напевно, той ритм нашої зустрічі. Ваше відео може бути присутнє, але воно все рівно не буде вам допомагати чи заважати слухати, а коли буде проходити презентація, то відеоескізи, вони будуть просто забирати значну частину нашого простору. Тому я вас дуже прошу також виключити відео. Адже коли ви будете задавати питання, тоді ви можете включити відео, задати питання мені безпосередньо, задати питання Анжеліки Іванівні, колегам, хто буде представляти інформацію. Тому я думаю, що ми просто з вами домовимося на більш таку зрозумілу ситуацію, ну і дуже швидко, адже ми всі цінуємо час і свій, і своїх колег, завершимо нашу зустріч. Я вже сказала, що наша зустріч – це четверта. Багато хто з наших потенційних вступників і вже реальних вступників чули інформацію повну про нашу програму, а хто доєднався в останніх рядах, то, звичайно, в основному знає відповіді лише на свої питання. І я говорила про те, що коли ми зустрінемося в зустрічі, то ми вам розкажемо детально і повністю. Тому сьогодні я, як керівник програми Степанюк Оксана Миколаївна, розпочну свою розповідь з презентації і з знайомства з особливостями, перспективами, унікальністю україно-польської програми підготовки бакалаврів. Так, зараз я запускаю презентацію і запрошую всіх уважно це все послухати. Хто втратить якусь частку інформації, не турбуйтеся, тому що все йде в записі, все буде викладено в канал нашої програми, і доступ до цього каналу, хто вже має, то знає, де знайти інформацію в відеозаписах, а хто доєднався лише, то просто посилання буде в групі. Тому розпочинаємо знайомство вам. Україно-польська програма підготовки бакалаврів. Крок до євроінтеграції. Ми назвали цю програму таким чином, тому що вона справді дає можливість нашим випускникам наблизитися до можливості перебування в Європі, працювати, навчатися, адаптовно себе відчувати через певний період проходження, навчання, практики і спілкування зі своїми друзями. Тому наша програма створена в 2012 році у співпраці двох навчальних закладів – Волинський інститут економіки та менеджменту і Вища школа суспільно-господарча в Пшеворську. Ця програма дає можливість нашій молоді отримати європейський диплом, навчаючись в польському навчальному закладі. За навчальними планами польського навчального закладу, ну і відповідно силами викладачів не лише Волинського інституту економіки та менеджменту, а й інших навчальних закладів. Тому що програма розширилась, вона має 5 спеціалізацій, і викладачі мусять бути фахові, вузькоспеціалізовані, викладачі практики, бізнес-тренери. І ми йдемо на те, що наша співпраця з викладачами з різних навчальних закладів дає хороший результат.
Волинський інститут економіки та менеджменту, як автор цієї програми, має широку мережу різних проєктів. І багато хто з вас питав, в чому тут якраз роль Волинського інституту економіки та менеджменту? Адже ми говоримо про те, що диплом буде вищої школи суспільно-господарчої Пшеворську, але ми вчимось на базі Волинського інституту економіки та менеджменту. Тому що в цьому навчальному закладі зараз реалізовується багато різнопланових проєктів. Основний проєкт, який відповідає за освітній напрям, це Українопольська програма підготовки бакалаврів. Це та програма, на яку ми вас запрошуємо. Крім того, в нас є проєкт, який стосується середньотехнічної освіти. Ми є представниками польських навчальних закладів і пропонуємо нашим дітям, які закінчили 9 клас, отримати освіту в Польщі, освіту технікуму, освіту коледжу. Далі, в нас є ціла низка різних напрямів, зокрема, ми розглядаємо питання навчання впродовж життя. Тому у нас працює Центр освіти університет третього віку для людей в поважному віці, як неформальна освіта. Ми левову частку нашого часу займаємося написанням і реалізацією проєктів. Тому в нас працює в інституті бізнес-інкубатор, який акумулює написання проєктів, реалізація і залучення студентів до цих проєктів. Ми маємо офіційне представництво освітньої програми StudentLand. Це є практика за кордоном, продовження навчання за кордоном, інших навчальних закладів, працевлаштування в різних країнах, але все під егідою менеджерів освітньої програми StudentLand. Ми є офіційні представники в Луцьку. Ну і, звичайно, так як велика кількість фондів, різних проєктів виходить на ринок, то ми беремо участь активно в проєктах транскордонного співробітництва Україна, Польща, Білорусь. І в співпраці цих організацій, цих країн ми маємо можливість створювати різні проєкти і, відповідно, орієнтуємося в основному на проєкти, які стосуються студентів. Обмін молоді, навчання, різнопланова підготовка, навіть яка не завжди стосується базових спеціальностей і спеціалізацій, але вона дає можливість розширити горизонт, ну і відповідно отримати такі компетенції, які в житті знадобляться, особливо менеджерам, тому що менеджери – це є керівники, які будуть працювати на підприємствах різних галузей і на різних форм власності. Це Волинський інститут економіки та менеджменту. З другого боку, це вища школа суспільно-господарча Пшеворську, суспільно-економічна Пшеворську. Вони в цій школі в основному йде акцент на підготовку бакалаврів, чому ми з ними співпрацюємо, і мають невелике відділення, що стосується професійно-технічної освіти. Ну, це вже інший проєкт, ми сьогодні про це не будемо говорити, хоча він в нас є, і ми працюємо над ним. Це вища школа суспільно-господарча має відділи в Пшеворську, Орську, Пшемишлю, Манчестері. Це закордонні відділи, які працюють автономно, не закордонні, це різні відділи, один з них закордонний в Манчестері, вони працюють автономно, ну і відповідно готують бакалаври цих спеціальностей. Є співпраця з підготовки на основі бакалавра магістра за спеціальністю адміністрування. Тому ми війшли в цю мережу відділів, ми війшли в цей навчальний заклад зі своєю програмою «Україно-Польська програма» і за навчальними планами цього навчання закладу готуємо бакалаврів українською мовою на території України силами викладачів з України. Ця програма вже, як я говорила, працює більше 8 років. Вона дає можливість отримати європейський диплом, не європейського зразка, європейський диплом польського навчального закладу, навчаючись в Україні. Ми вже з 2012 року маємо 5 випусків, приблизно 400 випускників. Зараз ми не можемо чітко визначити, чи там 415, чи 400. Приблизно 400 випускників, тому що на кожному році навчання в нас навчається приблизно 80-90 студентів. Так як ми раніше в основному орієнтувалися на денну і заочну форму навчання, то в нас ця кількість була як пропускна можливість. Але цього з минулого року ми почали активізовувати в основному дистанційну форму навчання. Денна форма залишилась, тому що це класична форма, академічна форма, вона потрібна для випускників шкіл, але для тих, хто працює, для тих, хто не бачить себе переїжджаючи в інше місто на навчання, дуже якісно працює дистанційна форма навчання. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше.
Спеціальність одна – менеджмент. Ми фокусуємося на менеджменті, але ми розуміємо, що менеджер працює в різних галузях, тому розроблено 5 спеціалізацій. В залежності від того, де бачить себе випускник. Тому що в більшості люди орієнтуються, де вони хотіли би працювати. Це залежить від темпераменту, це залежить від наявності таких підприємств в своєму місті, від перспективи можливостей на майбутнє. Тому в нас є 5 спеціалізацій, детальніше про них поговоримо пізніше, тому що ми про це до цього готувалися також. Але це є менеджмент туристичної індустрії, менеджмент готельної справи, інформаційні технології в менеджменті, менеджмент безпеки підприємства, менеджмент в адмініструванні. Тривалість навчання 3 роки, тому що схема навчання в Польщі 3 роки бакалавр, 2 роки магістр. Форма навчання денно-заочна, як ми вже про це говорили. В чому ж далі особливість цієї програми? Вона реалізовується викладачами багатьох навчальних закладів. Вона направлена на якісну підготовку фахівця, на практичну підготовку фахівця. Тому що в навчальних закладах України термін навчання на бакалавраті є 4 роки. Перший рік навчання в основному це є гуманітарна складова, і студенти розширюють свій кругозір. Звичайно, вони вивчають філософію, культурологію, логіку, релігієзнавство, але це дисципліни гуманітарної складової. Вони присутні у всіх навчальних закладах всіх спеціальностей. В Польщі відразу йдуть на акцент фахової підготовки. Тому ми відразу перший рік вони упускають, йде зразу ж фундаментальна підготовка, фахова підготовка, економічна підготовка, ті знання, які будуть використовуватися в вузькоспеціалізованих дисциплінах. Особливістю нашої програми – це те, що диплом визнається Міністерством освіти і науки України. Це теж ми документально підтвердимо трошечки пізніше, але це, можна сказати, як визнання, як акредитація, як легалізація нашого диплому. Вікових обмежень при вступі немає, тому що ми розуміємо, що традиційно всі сприймають, що студентами можна стати в межах до 30 років, до 35 років. Але ось цієї вікової дискримінації за кордоном немає. Люди можуть і в пенсійному віці стати студентами, тому що це їх вибір. Вони хочуть вчитися, вони хочуть здобувати нові знання. Тому в багатьох виникало питання, чи я в своїх поважних 35 років ще можу стати студентом. Можете стати і в 50 років, і в 55 років. Тому не ставимо ніяких вікових обмежень. Далі, наступне питання виникало, що ми запрошуємо наших студентів вступати без ЗНО, це нібито ми запрошуємо тих, хто не має здатності вчитися. В жодному випадку. До нас приходить відсотків на 60-70 вступники з повним переліком сертифікатів ЗНО. Це студенти, які в першу чергу визначилися і хочуть отримати європейський диплом. Друге, можливо, у них зовсім інший перелік, тому що Міністерство освіти і науки чітко встановлює, на яку спеціальність, які дисципліни повинні бути як базові. Можливо, це сертифікати минулих років. Ще різних багато причин, чому до нас приходять люди з сертифікатами ЗНО і хочуть отримати освіту. Ми кажемо, за правилами прийому польського навчального закладу, сертифікати просто не вимагаються. Ви їх можете подати як підтвердження своїх знань, але ми приймаємо на основі атестату про середню освіту і додатку. Далі, ми пропонуємо, навчаючись на нашій програмі, все-таки пройти таку лояльну, легку адаптацію до життя за кордоном. Тому що, коли людина потрапляє за кордон, а особливо з тих регіонів, де немає такого чіткого контакту навіть з Польщею, немає таких поїздок навіть на побутовому рівні, то люди багато що бояться. Ну, от просто вони бояться поїхати в Польщу і себе там спокійно почувати. Але для нас на заході України, в наших регіонах, поїздка в Польщу, це навіть взагалі не вважається як щось таке, до чого треба готуватися, чи, наприклад, налаштовувати, чи переживати. Це для нас абсолютно нормальні поїздки. Тому ми, знаючи тенденції, вільно почуваючи себе в цьому просторі, ми знаємо мову. Ми хочемо, щоб наші студенти легко увійшли в цей простір. Молоді люди дуже швидко адаптовуються, вони швидко відчувають тенденції, вони швидко входять, але перший крок ми допомагаємо зробити.
Далі, особливістю нашої програми є те, що вступати в польський навчальний заклад можна без знань польської мови. Хто вже пробував або вивчав це питання? Всі прекрасно розуміють, якщо вступати в Польщу, то треба знати мову, тому що навчання з першого ж кроку починається польською мовою. І поляки, вони зацікавлені в наших студентах, щоб вони вчилися, але вони не створюють таку інфраструктуру, ну, може, десь і створюють, але не всі створюють таку інфраструктуру, де студент і мову вивчить, і адаптується, і буде мати супровід, і так далі. Тобто ми розуміємо, що бакалаврат – це такий фундамент, це така платформа, з якої можна відштовхнутись і стрибнути вище. Магістратуру, докторантуру, працевлаштування. Але багато для кого ось ця складова, вона створює проблеми, навіть такого психологічного характеру. Як я можу вступити в Польщу, коли я не знаю польської мови? Звичайно, ми розуміємо це питання. І ми розуміємо, що за 3 роки ми можемо спокійно з нульового рівня вийти на той рівень знання мови, яка потрібна буде для працевлаштування, для спілкування, для відчуття себе за кордоном спокійно. Наша програма вивчення польської мови побудована таким чином, що на рівень B2 вони можуть вивчити цю мову. Звичайно, можна і вище, але побудована програма таким чином, що треба регулярно вчити, і той рівень буде забезпечений. Тому це ми теж врахували, і з самого початку польська мова вивчається. Англійська також вивчається. А англійська, звичайно, тут вже трошечки ситуація інша, тому що багато хто англійську вчив в школі, і всіх студентів різний рівень. До нас приходять навіть ті, хто вивчає німецьку мову, вивчав в школі. Але силами викладачів ця англійська мова диференціюється, вирівнюється, і через певний період часу вони вже йдуть за однією програмою. Тому тут з вивченням мов польської і англійської, я думаю, що не треба ставити для себе таких питань, тому що ці мови завжди присутні в кожному навчальному плані. Ну, якщо не польська, то там німецька мова. Отже, вивчення мов присутнє в нашому навчальному плані. Хто хоче додатково, звичайно, кожен має право вибирати. Ми, як додаткові компетенції, даємо можливість вивчити інші напрями, і бухгалтерію, і мову, і інформаційні технології, але це вільний час за бажанням. Студенти, які навчаються, так як це програма створена 2 приватними закладами, бюджетних місць немає, і ми не можемо сказати, що у нас навчання буде безкоштовно, але студенти мають право отримати стипендію. Потрібно добре вчитися, брати участь в наукових конференціях, брати участь в олімпіадах. За наявністю ми направляємо наших студентів бути активними в студентському житті, громадських заходах, волонтерство. Волонтерство зараз це дуже напрям вітається. І коли людина є волонтер, в подальшому працевлаштуванні це теж великий і серйозний плюс, тому що керівники, приймаючи на роботу волонтера, в тому числі, завжди йому віддадуть перевагу, адже це людина, яка готова пожертвувати своїм часом і безкоштовно щось зробити. Значить, вона має додаткові компетенції. Тепер диплом. Ось це можна, можна спитати, ви говорили про стипендію, це йде мова тільки про студентів очної форми навчання, так? Про стипендію ми, давайте так, це питання ми залишимо відкритим. Я тільки закінчу цю презентацію, я вам зразу скажу за стипендію. І давайте отаким чином, щоб ми свій час економили, закінчилась презентація, питання. Питання собі зафіксуйте, Павло. Диплом, всі питають, що це буде за диплом, що можна з цим дипломом робити. Ми, ну, завжди десь в Україні прозвучала така думка, що є дипломи європейського зразка. Звичайно, в менеджменті і взагалі в нашій мові є певні неузгодженості в термінології. І ми хочемо на цьому зробити акцент. Я вам хочу сказати таким чином, що в Україні всі навчальні заклади працюють відповідно до ліцензії, хто видає дипломи, мають акредитацію. Ці дипломи називаються диплом державного зразка. В Польщі всі дипломи, які видаються навчальними закладами, ці заклади всі абсолютно акредитовані, всі ліцензовані, видаються європейські дипломи. Тому що ці дипломи визнаються не лише в Польщі, а в всіх країнах Європи.
Звичайно, з цим дипломом можна працевлаштуватися в будь-якій країні Європи, але треба зважити на це, що повинна бути базова мова. В Словаччині – словацька, в Чехії – чеська. В рідких випадках можна працювати, використовуючи англійську мову. Все-таки базова державна мова повинна бути відома. Тому ми говоримо про те, що це диплом польський, польського навчального закладу, який отримує кожний випускник польського закладу. Це я вам показала фотографію. Зараз я вам покажу його в реальності. Я зупиняю демонстрацію. Я взяла цей диплом одного з наших випускників. Ось ви бачите цей диплом? Ось він такий. Така собі, така книжечка. В цій книжці... Так. Так, ви бачите? Тому що... Ні, ми не бачимо. Не бачите? Ось подивіться таким чином. Таким чином бачите? Просто зараз трошечки освітлення не зовсім мені якісне, щоб працювала камера. Таким чином бачите? Бачим. Ось цей диплом. Це є такий диплом, який завжди залишається в студента на руках. Так, зараз чекайте. Далі. Є ось такі три копії. Є такі три копії з фотографією, з витисненою печаткою, з надрукованою інформацією, для того, щоб коли людина працевлаштовується, вона не несла копію свого диплому, а відразу навчальним закладом ось така копія предоставляється. Такі в нас є в кожного студента-випускника три копії. І кожен студент має ось такий, ну я перепрошую, ось такий, а тут екран стоїть, він трошечки починає блікувати. Ось такий суплемент, він складається з декількох сторінок, він закріплений, ну я вам не можу повірити вже мені на слово, він закріплений ось такою печаткою, що ми, ну, не можна її розкрити, на такій кулісці скріплений, ну і прошнурований і склеєний. Тобто ми даємо звичайний це диплом, який отримує кожен випускник польського навчального закладу. Ми вже таких видали біля 400 дипломів. Так, тут я зробила фотографії іншого студента, тому що цей студент, він просто ще цього року не забрав свій диплом, то ми просто взяли його, щоб показати вам в реальності. Але цей диплом каже, що це є диплом бакалавра Вищої школи сполучно-господарчої з сідзібом в Шеворську, що це є ліцензіат, що цей диплом виданий 5 липня 2019 року, а цей диплом, це той самий випуск, да. Цього року в нас теж десь у п'ятих числах буде видача дипломів. Ну, виписані. Просто ми ще зараз їх не можемо забрати, бо ж карантинні обмеження. І відповідно, ось що саме основне? Диплом – це є добре. Диплом – це хороша річ. Ми маємо можливість з цим дипломом працевлаштуватися в Європі. Ми маємо можливість працевлаштуватися в... Я перепрошую. Ми з цим дипломом маємо можливість працевлаштуватися на будь-якому підприємстві приватної форми власності, але на державних підприємствах, або і для продовження навчання в магістратурі, звичайно, потрібно документ про те, що цей диплом визнається в Україні. Тому ми подаємо, ми готуємо пакет документів і реєструємо цей пакет документів в інформаційно-іміджовому центрі Міністерства освіти України.
студент має право самостійно це зробити. Ми просто допомагаємо, тому що в нас є досвід, в нас є людина, яка відповідає за нострифікацію дипломів. Ми пакетом подаємо від нашої програми, і відповідно це теж полегшує в певній мірі життя нашого випускника, тому що він, просто заплативши за цю послугу в Міністерство освіти і науки, він просто через деякий час отримає свідоцтво про визнання в Україні іноземного документа про освіту. Ви тут бачите, що в цьому свідоцтві написано, що Денисова Тетяна, це наша випускниця, закінчила вищу суспільно-економічну школу в Пшеворську, напрям управління, адміністративне управління. Вона має перший бакалаврський рівень, вона може цей диплом використовувати, має право на території України на працевлаштування та продовження навчання відповідно до чинного законодавства. Хто має бажання отримати таке свідоцтво, а ми всім рекомендуємо це зробити, тому що це життя довге, тому що людина не знає, де вона буде працевлаштовуватися, чи в Європі, чи в приватному секторі, чи в державному. Краще мати повний пакет документів, щоб бути готовим до того, що в будь-який момент є для працевлаштування повний перелік документів. І ось це свідоцтво, воно в більшості, як підтвердження всіх питань про акредитацію, ліцензію і всіх тих питань законності діяльності цього навчального закладу. Тому що всі кажуть, а чи цей заклад має ліцензію, а чи цей заклад має акредитацію, а чи він законно працює. Ось, якщо Міністерство освіти і науки України, перевіривши по своїх каналах через Міністерство Польщі і дала таке свідоцтво, можемо ставити ці питання, вже ці питання не ставити. Вони всі абсолютно стають не потрібні, тому що ось є документ, який прирівнює ось цей диплом до диплома Державного зразка України. І це є угода між Кабінетом міністрів України і Урядом Республіки Польща про академічне взаємовизнання документів про освіту і рівноцінність ступенів від 2005 року. Тобто, ми цю угоду між двома державами використовуємо для того, щоб вам дати можливість без сертифікатів ЗНО, навчаючись в Україні українською мовою, силами викладачів України, отримати польський диплом і використати його для продовження навчання в магістратурі в будь-якому навчальному закладі України на будь-якій спеціальності і за 3 роки собі отримати диплом. Так, практика. Теж дуже хороше питання і дуже багато питань стоїть від наших потенційних вступників. Практика в нас, в основному, вона йде, знаєте, як варіант такого нашого пріоритету. Ми даємо можливість нашим студентам пройти практику в Туреччині, Болгарії, Іспанії за допомогою освітньої програми StudentLand. Ми є офіційні представники, і студенти наші їдуть на 5-6 місяців. Безкоштовне навчання, безкоштовне проживання. Тут вже більш така інформація детальніша. Оформлення візи, переліт, трансфер, страховка, проживання, харчування, навчання безкоштовно. Передбачена доплата за понаднормову роботу, якщо хтось бажає отримати додатковий заробіток. Заробляє заробітна плата 450-500 доларів в місяць. Багато хто каже, що це неадекватна заробітна плата, і це дуже низька заробітна плата, але зважаючи на те, що це є студенти, і зважаючи на те, що готельно-ресторанні комплекси туристичних міст користуються великій кількості силами студентів, то ви можете собі уявити про те, що вони якраз на цьому і економлять. Але дають нашим студентам проживання і харчування безкоштовно, тому ця заробітна плата залишається в чистому вигляді, якщо за 5-6 місяців студент не робить якихось своїх витрат, цей студент має непоганий заробіток для того, щоб оплатити собі наступний рік навчання. Тут в нас є декілька фотографій, чисто для того, щоб
показати, як це виглядає, бо це наші студенти, вони на практиці в Туреччині. Я думаю, що загальний такий, ну, такий вигляд для вас переконливий, що вони на гарній практиці, на надійній практиці, що вони себе добре почувають, вони не перепрацьовують і мають дуже багато часу для відпочинку. Ну і, звичайно, є можливість студентам на основі диплому молодшого спеціаліста економічної спеціальності мати скорочену програму. Скорочена програма – це другий-третій курс, тому що перший курс, коли студенти вивчають фундаментальні дисципліни, вони вже вивчали в іншому навчальному закладі і мають оцінки. Ми кажемо, що якщо до нас вступає бакалавр з менеджменту, то, звичайно, ми багато що перезараховуємо і даємо можливість отримати європейський диплом за рік. Але це бакалавр з менеджменту. Ну і, звичайно, магістратура як логічне продовження навчання на бакалавраті. Магістратура в Польщі 2 роки, магістратура в Україні 1,5 року. Магістратура в Україні передбачає єдиний вступний іспит ЄВІ з англійської мови. Тому хто має нижчий рівень англійської мови, яка потрібна для вступу магістратури, то в Україні цей екзамен отримати неможливо. Тому є можливість вчитися в Польщі в магістратурі, там вступ без ЗНО, без ЄВІ, але 2 роки навчання. Ну, ми, звичайно, рекомендуємо нашим випускникам отримати європейський диплом бакалавра польський, для того, щоб працевлаштовуватися в Європі, а диплом магістра на основі цього диплому в Україні. Тому що все-таки це більший спектр можливостей, можна працювати і в Європі, і в Україні спокійно, без нострифікації. Тому наша основна презентація щодо програми виглядає таким чином. Так, тепер даю відповідь на питання по стипендії. Стипендія, взагалі, це є мотивація студентів до навчання. І стипендія призначається ректором. Стипендія невелика, вона є в межах 1000 гривень в місяць, призначається на семестр. Але це, звичайно, хороша стипендія для того, щоб студент мав свої гроші. Оплату це не знімає. Друга стипендія біля 800 гривень, 100 злотих, ну, біля 100 злотих. Це теж є мотиваційна стипендія. Цю стипендію мають право отримати всі, тому що є перелік питань на стипендію, і, відповідно, після завершення семестру, після отримання всіх результатів, студент визначається кращий, а потім ці студенти кращі, вони мають таке електронне опитування, і хто кращий, той отримує стипендію. Тому стипендія ще результат навчання. Тепер давайте по навчанню. Навчальний процес у нас є особливий. Напевно, що наявність цього карантину, викликаним пандемією, все-таки нас ще змусить до того, щоб якісніше опрацювати дистанційну форму навчання. Ми працюємо в двох формах. Денна форма – це є класична лекції практичні в аудиторії з викладачем, але так як ми тепер запросили багато викладачів зовнішніх, то в них будуть також і вечірні заняття в вебінарах. Це просто буде розподілений робочий час на денні заняття і вечірні. А заочно-дистанційна форма навчання має такі 3 основні блоки. Це лекції, вебінари, консультації на платформі Zoom, ось тут. Так як ми зараз з вами працюємо, ми точно так само будемо проводити лекції. Всі навчальні матеріали у нас знаходяться на платформі Classroom. Зараз ми розробляємо і завершуємо тестувати свою навчальну платформу, але це поки що йде в режимі тесту, а працювати потрібно. Тому ми поки що користуємося вже багато років, але ще поки що залишаємося на платформі Google Class. Підсумковий екзаменаційний контроль відбувається на сесії або дистанційно, робимо акцент на дистанційно, тому що в цьому ж клас-румі ми маємо можливість зробити тестування без присутності приїзду студента в базовий заклад і, відповідно, здати тести. Кожна дисципліна має свій кабінет.
і розподілена на навчальні теми. Кожна тема має лекцію, презентацію, перевірочні закриті тести з автоматичною перевіркою, перемішуванням відповідей, відеоматеріали, додаткові матеріали на розгляд викладача. Підсумковий екзаменаційний контроль у вигляді тестів з 20 і більше питань, різнопланові кросворди, індивідуальне завдання або реферат та наукову роботу. Це в кожному кабінеті, в класрумі, в кожній дисципліні це все є присутнє. Зараз я вам буду це все покажу. Студенти навчаються заочно дистанційної форми четвер, суботу. Викладач відповідно до розкладів формує вебінар, робить запрошення, так як я зробила вам всім запрошення в Zoom, і студенти по розкладу заходять. Мені один наш учасник зустрічі задав питання під час моєї лекції. Тобто кожен студент має право задати питання під час лекції або після завершення її. Можна задати питання в чаті, тому що викладач в кінці лекції починає обговорювати, контактує зі студентами. Тобто це є повний контакт зі студентами. Ну, так як графік навчального процесу. В четвер у нас є дві пари з 17 до 20.00, в суботу з 10.11 до 15.16, в залежності від того, як у нас складається розклад. Але в семестр студенти-заочники мають приблизно 150 годин, навчальних годин. Тобто ми працюємо через тиждень, ми маємо тиждень навчальний модуль, а наступний тиждень – самопідготовка. Канікули в нас є традиційно в січні або липень, серпень, вересень для заочників. Тому що початок навчання на денній формі в нас є з 1 вересня, на заочній дистанційній – з 1 жовтня. Все розміщено в академічних журналах, вся інформація, і студенти оцінюються відповідно до кредитно-модульної системи в бальній системі. Тепер я вам зараз покажу… Ага. Так, я вам... Ви бачили презентацію того, що я вам розказувала? Так. Не бачили, тому що я просто не включила цю презентацію по другому блоку навчальному. І вам це все розказувала, але не демонструвала. Але добре, якщо я це зроблю, я можу вам зараз так досить швидко пройти, щоб ви побачили. Але зараз я вам покажу, як це виглядає в реальності. Так, зараз. Так, ось дивіться. Наші заняття, ось є кабінети кожної дисципліни в класрумі. Тобто, ми в класрумі беремо будь-яку дисципліну, яка, наприклад, міжнародні інтеграційні процеси. Немає презентації? Немає. Так, зараз, добре, що ви мені нагадали. Бачите, я знову ж таки. Так. Зараз. Так, бачите, я тут щось так захопилася, і коли потрібно було робити презентацію, я її не включила, демонстрацію екрану. Ну, але нічого. Загальну інформацію ви зрозуміли. Тепер я перейду до того, як у нас це все виглядає в клас-румі. Тепер ви бачите презентацію, так? Так, так. Так, добре. Дивіться, це в нас є... Ось перелік дисциплін на різних аккаунтах, тому що наш gmail.com
Google має певне обмеження, і відповідно ми не можемо це все в одному аккаунті об'єднати, але ми використовуємо різні аккаунти, і студент має доступ. Ось, наприклад, міжнародні інтеграційні процеси. Ця дисципліна має свій код, студент отримує цей код і реєструється. Ось, наприклад, у нас є 6 тем, міжнародні інтеграційні процеси, це є для студентів заочної форми. Кожна дисципліна має лекцію, оце я тести, так, кожна дисципліна, це Google форма, має лекцію, бо це дисципліни моїх колег, то я так, так, має презентацію, до якої є постійний доступ, має додаткові різні відеозаписи, які тільки, ну, це так, має тести для самоперевірки. Ось, ось лекція 1, тести студенти відповідають і надсилають. І викладач зразу отримує відповідь. Але перш ніж викладач отримає відповідь, студент бачить, наскільки балів він відповів на всіх тестах. Якщо зі 100 можливих, 10 питань по 10 балів, ось ви бачите. Якщо зі 100 можливих є набрано 20-30 питань, а починає зараховуватися зі 60 питань, то студент відповідає наступний раз. Ну, не наступний раз, а робить ще одну відповідь. Так, ну, тут ще також. Тобто, в нас кожна ось так, таким чином опрацьована тема, і ми можемо, кожен студент має доступ до цієї. Далі, ну, тут в нас сконцентровані наші бізнес-тренери. Так, тут ми маємо стратегічне планування, всі лекції, ось, наприклад, якщо вона завантажиться, звичайно, година 12, лекція, ну, зараз вона трошки потребує завантаження, ну, але ви бачите, що це все відеоролики, і студенти мають можливість це все прослухати. Далі, беремо менеджмент, наприклад. Ми бачимо, тут тема опрацьована для денників, і студенти-заочники також до того доєднуються. Є екзамен, є домашні завдання, є лекції-вебінари, всі лекції представлені. Ну, звичайно, знову ж таки, воно трошки потребуватиме завантаження. Так, є домашні завдання різнопланові, тобто в нас всі дисципліни опрацьовані таким чином, щоб ми могли студентам це дати на самостійне опрацювання. Далі, в нас є, так, зараз академічні журнали, так, ага, ось. Академічні журнали, студенти і викладачі мають доступ до цих журналів. В нас виставляються оцінки, і ми це все бачимо. Підводяться підсумки, ну і відповідно таким чином ми здійснюємо сам навчальний процес. Так, тепер повертаємося знову до нашої презентації по навчанню. Можна одне питання? Так, чи потім. Хотів спитати, поки не забув. Тобто, ми будемо вчити польську мову, але ж усі лекції, все буде на українській мові, так? Да. До самого кінця навчання. До самого кінця навчання всі лекції будуть українською мовою. Вони будуть силами наших викладачів. Деякі лекції будуть від бізнес-тренерів російською мовою. Це ми не заперечуємо, тому що це міжнародна програма. На третьому курсі в нас буде доєднуватись 1-2 предмети польською мовою.
Але це вже після того, як студент опрацює і зможе, зможе в, ну, займатися польською мовою. А так, на третьому курсі. А так як ми їздимо ще в Польщу, і там буде також навчання, то шляхом повторення, адаптації, я переконана, що це буде, ну, за 3 роки це вже буде легко сприйматися. Далі. У нас всі результати знання підводяться в загальному підсумку і все оцінюється. Тобто, присутність на лекціях в межах 3 бали, оцінка за тести на 3 – 60 балів, на 3,5 – 70 балів, на 4 – 80 балів і так далі. Оцінка за екзаменаційні тести також має свою кількість балів. Презентація – 100 балів. Тобто ми все, що тільки студенти роблять, ми оцінюємо, підводимо в бали і все це сумуємо. Коли студент в підсумковому рівні набирає 60-64 бали, це оцінка достатньо. Це відповідає оцінці задовільно 3. 65-74 – це достатньо плюс 3,5 – це система польської оцінювання. 75-82 – добре, це вже 4. 83-89 – тверде 4, добре, плюс. Ну і відповідно 90-100. Студенти таким чином підсумовують знання. Це наші лекції-вебінари, викладачі наші і наші заняття. Це те, що я вам показувала, як наші кабінети. Ну і, відповідно, захист дипломних робіт до недавнього часу відбувався в аудиторії. Студент з презентацією захищав свою роботу і отримав, ну, через деякий час диплом отримував. А зараз цього року ми знову ж таки проводили це в Зумі, тому що обмеження. Ну і відповідно, так як наші студенти в різних містах, то приїхати сюди це було б вже складніше. Так, це в нас що стосується навчального процесу. Так, далі. Далі. Спеціальності. Так. Спеціальності. В нас описані всі спеціальності. Зараз трошечки ми час затягнули. Я вам хочу сказати, що ці спеціальності ми скинемо в групу. Ви уважно почитаєте, що кожна собою спеціальність являє, ким можна працювати, отримавши диплом, наприклад, менеджера туристичної індустрії. Можна працювати в туристичних компаніях, можна працювати в санаторно-курортних комплексах, в готелях всіх напрямів форм власності, на підприємствах харчування, транспортних підприємствах, в державних органах національного, регіонального, муніципального рівня. Тобто ми тут описали повністю, які дисципліни вивчаються, ким можна працювати. От інформаційні системи в менеджменті теж багато в кого викликають думки. Це і IT-менеджер, і керівник IT-департаменту. Тобто це не програміст, не системний адміністратор, це керівник, який займається цифровою інформацією на підприємстві, захистом її і так далі. Тобто інформаційні системи в менеджменті, безпека підприємства, адміністрування – це опрацьована презентація і вона буде у вас знаходитися в групах. Далі. Вибачте, а у вас опис готельна справа та туристичне? Справа у вас один. Да, це я цього разу зробила один, того що, поясню чому. Це стосується того, що спеціалізація йде на вибір студентів. У нас раніше була спеціалізація лише менеджмент в адмініструванні. І наші студенти в основному брали універсальну спеціальність і планували працювати вже в залежності від того, де вони працевлаштуються, з універсальною спеціальністю. Після того, коли ми налагодили, дуже добре налагодили практику за кордоном в Туреччині, то студенти, які приїхали, сказали, ми хочемо працювати в готелях, ми хочемо працювати в туристичних комплексах, нам це сподобалося, це наше, але ми не маємо достатньо знань для того, щоб
керувати цим в цій галузі операціями. І ми тоді з нашими колегами з Вищої школи суспільно-господарчої опрацювали план, і цей план зробили таким чином, що менеджмент туристичної індустрії окремо, менеджмент готельної справи окремо, тому що готелі – це є підприємство, треба управляти підприємством, галузь, звичайно, туристична, але підприємство має свої особливості. Є багато хто хоче себе реалізувати в інформаційній безпеці, в кібербезпеці і так далі. Тому план більшості відсотків на 60 однаковий для всіх. Перший курс однаковий для всіх, а другий, третій включає ці особливості. Тому ми зараз, я просто подала на презентації менеджмент готелів і туризму разом, тому що там дуже багато що між собою перемішується. Ну і відповідно, якщо наша група скаже, що ми хочемо, щоб в нас було в дипломі написано менеджмент туристичної індустрії готельної справи, це також можливо, тому що це є спеціалізація, яка підтверджується переліком тих дисциплін, які викладаються. Тому цей варіант з другого курсу питання виясняється. Добре, дякую. Так, тепер ще два, знову ж таки, чекайте. Бо треба спочатку закрити попередню презентацію. Так. Ще декілька слів я вам хочу сказати з приводу викладачів, які нас викладають. Буквально познайомлю вас візуально, бо багато з ким вже ви, напевно, ну, там, спілкувалися, але це просто для того, щоб ви уявили, хто в нас викладає, який рівень і звідки. Знову ж таки, не затримуючи увагу, але скажу. Я як керівник програми, я викладаю менеджмент і всі дисципліни менеджерські, це є Луцьк. Анжеліка Іванівна, адміністратор програми, філологічний напрямок, Луцьк. Петро Ярош, це доктор науки і перший проректор в Польщі, Вищій школі суспільно-господарчої Пшеворську. Це є Пшеворськ. Вальдемар Влох, це є кандидат економічних наук, директор зі стратегічного розвитку в цій школі, він з Пшеворська. Професор Оксанич Олександр Іммануїлович, Кельце, Польща. Халецька Аліна Анатоліївна, Ірпінь, доктор наук. Власова Анна Миколаївна, Київ, кандидат економічних наук, професор. Запорожець Тетяна Васильівна, Київ, бізнес-тренер, психолог практикуючий. Новицька Тетяна Андріївна, Київ, це є кандидат економічних наук, віце-президент і бізнес-консультант, коуч. Халецький Андрій Вікторович, кандидат з державного управління, доцент, відповідає за менеджмент безпеки підприємства місто Ірпінь. Аніщенко Алла Петрівна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри туристичного бізнесу Харків. Нагорнова Олена Валеріївна, Луцьк, це член нашої команди. Мельковіна Петрівна, також Луцьк, член нашої команди. Павлова Світлана Володимирівна, кандидат економічних наук, Луцьк, наша команда. Жуковська Тетяна Вікторівна, магістр кафедри менеджменту, вона відповідає за нострифікацію дипломів місто Луцьк. Тарасюк Оксана Андріївна, польська мова, член Товариства польської культури, Тадеуша Костюшко. Але ми цього року ще будемо викладачів запрошувати. Тому це в нас викладачі. З 16 викладачів, 3 доктори наук, професори, 11 кандидатів наук, доцентів, 2 старших викладачі. Польща, Київ, Харків, Ірпінь, Луцьк. Так, це в нас що стосується безпосередньо самого викладацького складу. Так, і... А ось коли будемо вивчати польську мову, то як засвоюється вона? Теж буде якісь тести, тобто який вже рівень? Кожна дисципліна, вона перевіряється не лише підсумковий варіант тесту, а й проміжковий варіант. Після кожного заняття будуть тести, буде момент для самоопрацювання, ну і відповідно тести для самоперевірки до того моменту, поки студентові до цього не буде достатньо.
Так, що стосується студентського життя, також дуже концептуально і швидко скажу, тому що наше студентське життя, воно досить таке цікаве, і ми будемо його робити ще цікавішим. Два рази в рік ми виїжджаємо в Польщу на навчання, на заходи, на екскурсії. Перший раз ми виїжджаємо, це наша група студентів і викладачів місцевих, ми виїжджаємо в жовтні місяці на інаугурацію навчального процесу. Всі не їдуть, їдуть в більшості денна форма навчання, заочна форма навчання, за бажанням, тому що це такий гарний офіційний захід, який просто приємно пройти, отримати студентський квиток з рук ректора і побути в базовому навчальному закладі, ну і відповідно пройти процедуру початку навчального року. Але крім цього, в цій поїздці жовтневої ми маємо також ще екскурсії. Ми їздимо в місто Жешов, Люблін, Краків. Студенти, отримавши залікові книжки, вони взагалі дуже люблять в цих мантіях робити фотосесії, тому що вони дуже гарно виглядають. Ну, в принципі, нам приємно, коли вони проходять цю процедуру, тому що це так, знаєте, приєднання до спільноти європейських студентів. Ось тут у нас є перший проректор Петро Ярош, тут є директор з стратегічного розвитку, ну і відповідно вручає ректор. Студенти, коли вони приїжджають, вони проживають в гуртожитку. Гуртожиток дуже гарний і в такими гарними базовими умовами. Ну і відповідно ми їздимо на екскурсію. Є поїздки в Жешов. Ми там майже кожен раз буваємо, гарне історичне місто. Ми їздимо в Люблін, теж недалеко, але гарне місто, відоме. І, звичайно, Краків – це така наша родзинка, але ми завжди їздимо в основному в травні, тому що гарна погода, ну і, відповідно, студентам це цікаво. Ми їздимо поряд, є величезний гарний замок Ланцуцький, ми також туди їздимо, там дуже гарний ландшафт, і студенти люблять там бувати. Ми проводимо різнопланові практичні заняття на підприємствах, ходимо на практику, ну, не так вона практика, як більше ознайомча, але в будь-якому випадку ми буваємо, щоб наші студенти знали, до кого звернутися, ну і відповідно, щоб вони орієнтувалися в виробництві нашого міста. Також беремо участь в різних програмах телеканалу «Аверс», у нас є такий канал, ну і відповідно вони теж вивчають роботу різних підприємств, різної форми власності і різних спрямувань для того, щоб бачити. Ми проводимо різнопланові заходи, часто проводимо з університетом третього віку, тому що там дуже активні люди, проводимо Андріївські вечорниці, ну і відповідно різні фестивалі, які ми організовуємо разом. Проводимо наукові конференції, є і реальні, і в онлайні. Студенти люблять представляти свої наукові доповіді, вони отримують нагороди, ну і відповідно. Цього року ми вже склали приблизно план роботи, але він стосується більшості для денної форми навчання, тому що студенти денної форми навчання потребують не лише навчального процесу, а й студентського життя. Тому ми завжди організовуємо і турнір з боулінгу, а так як цього року до нас на денну форму вже сформована, ну вже, мабуть, друга група починає формуватися, це з різних міст України, то нам дуже важливо, щоб вони познайомилися з містом, щоб вони побували в наших музеях, в нашому театрі, в наших кінотеатрах. Але ми проводимо різні, в тому числі і психологічні тренінги для них. І цього року хочемо запровадити для денної форми навчання один з таких видів фізичної культури, як хореографія. Тому що ми вже колись це запроваджували, дуже хороший ефект, але студенти не завжди хочуть ходити, тому що інколи вони кажуть, ай, ми не хочемо. Ну, тобто ми з цього року знову ж таки будемо запроваджувати, щоб студенти, як майбутні менеджери, знали основні танці, які можуть їм допомогти навіть при укладанні контракту. Тому ми хочемо це знову ж таки започаткувати, ну і відповідно це продовжувати. Так, в жовтні місяці ми їдемо на інаугурацію навчального року, сподіваємося, що всі обмеження карантинні закінчаться, ну і відповідно ми будемо, знову ж таки, наші студенти отримувати студентські квитки з рук ректора. Далі ми плануємо, ну тут ще в жовтні місяці ми вже говорили про те, що в нас є поїздка в Польщу, крім інаугурації, це проєктна поїздка, про це трошечки ще пізніше. Ну і в листопаді
Насправді, в нас передбачається День студента. Ми хочемо, щоб студенти проявляли свої ініціативи. Студенти наші активні, вони завжди хочуть щось для себе, те, що ми можемо їм запропонувати. Дуже багато заходів ми фінансуємо, підтримуємо. Ну і, відповідно, нам приємно, коли студенти добре себе почувають в студентському житті. Але це стосується в основному денної форми. Так, ну і ще один нюансик. Я вам розкажу про проєктну нашу роботу, знову ж таки, дуже швидко концептуально, тому що ця робота постійно розвивається, ця робота постійно має нові пропозиції, адже ми, як виграємо проєкт, ми пропонуємо його студентам. І це не факт, що для наступних студентів, знову ж таки, цей буде проєкт. Але ми маємо вже певні напрацювання і традиції, тому проєкти завжди в нас якісь є. Ми працюємо в основному через програму, європейську програму Erasmus+, і, відповідно, все, що відбувається і виграється в цьому проєкті, для студентів є безкоштовно. Що наші студенти мали? Студенти мали в нас декілька поїздок в Польщу. Перший проєкт, який тривав 2 роки, це був проєкт з Академії астрономії і авіації Польщі. Наші студенти протягом місяця навчалися в Польщі, мали гарне студентське життя, вони мали навіть години польотів на літаках, на таких приватних літаках, невеликих, але вони це мали. Тому, в принципі, цей проєкт в своїй діяльності закінчився, але студенти його мали. Сподіваємося, що, можливо, він продовжиться, тому що він був цікавий, і, можливо, європейська програма Erasmus+ профінансує наступний блок цієї програми. Минулого року почався проєкт «Сучасні тренди робототехніки». Він і цього року ще продовжується. Тому 20 студентів денної форми минулого року були по цьому проєкту. У нас в всіх групах є на наших сторінках. Переключіть слайд. Так, так. Ні, то ще поки що, почекайте. Є фотографії, відеоролики, ви можете побачити. І цього року, знову ж таки, цей проєкт продовжується. І ми хочемо нашим студентам з 20 вересня по 20 жовтня запропонувати цю поїздку. Але це не від нас залежить. І ми будемо очікувати, що це все відбудеться. Якщо не в жовтні, то в листопаді відбудеться. Але ми маємо в цей проєкт. І 20 студентів цього року, знову ж таки, з денної форми наук, денної форми навчання поїдуть. У нас є постійно діюча онлайн мовна школа. Англійська, німецька, польська. Ось тут знову ж таки з'являється те питання, про яке ми говорили, що додатково можна польську мову вивчати за допомогою ось цього проєкту онлайн мовна школа. Тут вивчається загальна мова, тут вивчається бізнес-лексика, розмовна мова і викладають викладачі з Польщі, носії мов. Тому це теж, якщо це вона йде дистанційно, якщо долучитися до цієї онлайн-мовної школи, то можна також додатково до тих основних занять, які в нас відбуваються, просто поповнювати, поновлювати свою мову. Це теж є безкоштовно. Ну і, звичайно, в нас для студентів розроблена ще така програма. Це не лише для студентів, а й для зовнішніх учасників. Для зовнішніх це є платно, для студентів безкоштовно. Курс «Бухгалтерія для небухгалтерів» з вивченням бухгалтерської програми 1С «Бухгалтерія 8.0». Тому студенти, які виявлять бажання паралельно, додатково вивчати ще програму 1С, хоча вони бухгалтерський облік будуть вивчати, вони також мають право це зробити. Для студентів це безкоштовно. Ми маємо ще пропозиції для студентів, але ми вже будемо з нею ці пропозиції обговорювати на початках навчального року, тому що студенти, вони не є такі дуже активні на додаткових занять. Це треба вже мати просто ціль і бажання додатково навчатися. Але пропозиції ми робимо, і хто виявляє бажання, всі задоволені. Тому це в нас ось така основна наша інформація про програму, цілісна інформація. Ну і залишається питання – це подачі документів і оплати за навчання. Ну, але, звичайно, так як я спочатку говорила, що я тут разом з моїми колегами